Аудиторія, що пережила масштабний авіаналіт, потерпала від пожеж, слугувала прихистком для Червоного Хреста та пережила багато трансформацій від шпиталя до спортзалу. Що приховує найкрасивіша аудиторія Київської політехніки, зала вченої ради, зараз дізнаємось. Ви тільки погляньте, 450 квадратних метрів краси. Балкони, величні аркові вікна, скульптури, картини, витончені розетки та колони по периметру. Казковий рослинно-геометричний орнамент. Безліч бра, а центр стелі прикрашає своїми вогнями ось ця гігантська люстра. Але так було не завжди. Будували актову залу у романському стилі за проектами Олександра Коболєва. Ліпнина – діло рук міланського майстра Еліо Сала. Того самого, який створив скульптури на будинку з химерами на Банковій, оздоблював Миколаївський костел, Нацбанк та Національну оперу. Приймальна комісія на чолі з Дмитром Менділєєвим вперше засідала саме тут. А всесвітньо відомий маестро зварювання та мостобудування Євген Оскарович Патон облаштував в ній свій унікальний інженерний музей. Перша світова війна все змінила. У першому корпусі розмістили шпиталь Червоного Хреста. Відома американська медсестра Мері Ферлей особисто переобладнала актову залу у шпиталь на 140 ліжок. Та восени 14-го року із незрозумілих причин тут сталася масштабна пожежа. Скоріш за все, це була диверсія, адже поряд з корпусом обладнали склад із боєприпасами. Вогонь знищив унікальну залу. Підлога та стіни зали обгоріли, перекриття завалилось. Під час Першої світової залу розграбувала Червона армія. Є свідчення, що коли більшовики потрапили на територію КПІ, побачили актову залу, то забрали звідси усі вцілілі експонати. Цілком імовірно, що більшість з них і досі знаходиться у Москві. Вже під час Другої світової 1943-го Київська політехніка пережила один з наймасштабніших авіанальотів. Авіабомба влучила в перший корпус і вщент зруйнувала більшість приміщень. Але магічним чином актова зала вціліла. Совєти використовували це приміщення як спортивну залу. А ще, як згадують колишні політехніки, тут ставили ялинку і святкували Новий рік. Відреставрували актову залу і повернули їй первісний дореволюційний вигляд ще за часів незалежності. Відтворювали за старими архівними фото. Вийшло блискуче, як на мене. Із сучасних деталей ось це полотно. Точна копія відомого фото, на якому Менділєєв приймав у КПІ перші державні екзамени. Зала пережила непросту історію. Але нині, як і 125 років тому, вона – візитівка Київської політехніки. І у відвідувачів, які потрапляють сюди вперше, як і раніше, перехоплює подих від величі та краси.